Миколаєвець Володимир Щукін говорить, тема виставки здивувала. Всі ставляться до алкоголю по-різному. Особливо сподобалось, що першою розмістили картину Василя Пірова «Мисливці на привалі». Охотники общаються і понятно, що мисливці спілкуються. Зрозуміло, що як заведено у мисливців, вони вже до цього часу дуже зігрілися. Вони стали вільними. Так, алкоголь допомагає розслабитися, визволитися і бути, можливо, у більшій мірі самим собою, ніж ми застебнуті на всі гудзики. Анастасія та Антон Бесарабови прийшли до обласного музею просто подивитись різні експозиції. Жінка говорить, деякі роботи дуже екстравагантні. Ця тема завжди підіймається, у всі часи, тим паче в такий час. Мені здається, все залежить від людей, хто як до цього ставиться. Хтось на це дивиться як на мистецтво, а хтось як на щось, що занадто. В експозиції 12 робіт художника Олега Приходька. Чоловік говорить, більшість із робіт на тему алкоголю писав на пленерах, обов'язково із застіллям. Вони зовсім різні по енергетиці і по способу написання, бо це ж різні все роки, ви розумієте, і різним вік у мене другий. Тому основа така. Є пару заказів, коли я зробив тут. Ну, вони зв'язані з цією темою, я теж виставив. Я зовсім по-новому побачив тут роботи Приходька. Я раніше бачив його роботи, але в цьому контексті вони дуже-дуже мене порадували. Дуже цікаві. Цікаве художнє рішення. І дуже теплі, адже пише він своїх друзів. Директор обласного музею Сергій Росляков говорить, не дивлячись на те, що тема художниками використовується часто, зібрати експозицію було нелегко. Робот не дуже багато. І ми знайшли в фондах роботи, декілька робіт 19-го століття. І знайшли художників у нас, в місті нашому, я казав, хто це і Приходько, і Мірзоєв, і Молдаванов, Пустильник. Вони мають роботи на цю тему, і, на щастя, ось вона відбулася, ця експозиція в такому. Ми так і бажали показати дві сторони, можна сказати, цього питання – і позитивне, і негативне. В експозиції представлено 40 робіт. Триватиме виставка «Художники про алкоголь» до 30 листопада. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному.